Работа Путина, которую обычно никто не видит. Потому что ее нет. Падам-падам-пам. Барабан тут мав бути. Робота Путіна, которую ніхто не видить. Ну, давайте подивимося, підглянемо в глазок за Путіним. Глазами вот этого вот Зарубина. Камеры отключаются и отворачиваются. Отворачиваются. Даже камеры отворачиваются от Путина. Смотреть на него не могут. Вот. Но Путин остался за столом. Работа с документами, изучение. Поручення по ситуації. Знаєте, мені це нагадує момент, коли ти вперше влаштовуєшся на роботу і дуже хочеш, ну ти не знаєш, як треба, ти не знаєш, як правильно, тому ти дуже хочеш показати начальству, який ти класний фахівець. Тому кожного разу, коли відкриваються двері в кабінет шефа, ти відразу робиш вигляд, що ти щось робиш. Щось там, важні якісь дзвонки, набираєш когось, щось там підчоркуєш якісь папірці, тут виділяєш маркером, клеїш якісь стікери. Ну, треба создать видимость работы, да, вот это вот, чрезвычайной занятости. Паводками в регионах, президентские резолюции. Документы, причем постоянно. Причому паводки десь в регіонах, а Путін в кабінеті в себе бумажки перебирає і ізучає, що ж там з тими паводками. Поїдь, подивись, тебе літаки є, полети, подивись. Ти ж періодично на тих літаках десь літаєш на симуляторах і розказуєш про те, які ти там мертві петлі виповняєш. Поїдь, подивись, що там відбувається. Там в деяких будинках дахів не видно. Папірці він перебирає. Приносит все новые и новые. Это все происходит в закрытом режиме. И вот снова публичное мероприятие. Камера поворачивается к Путину. Камера поворачивается. Александр Николаевич, добрый день. И так по много раз в течение дня. Бідна камера. От вона, дійсно, хто працює в цьому кабінеті, так це камера. Вона то поворачивається, то отворачивається, то поворачивається, то отворачивається. Цікаво, в неї голова не крутиться. И когда работа завершена здесь, живые встречи в главном рабочем кабинете. Просьба от главы фонда «Защитники Отечества». Будем считать, что этот вопрос решен. Вопросы развития МГУ на встрече с ректором-юбиляром. Какие? Встреча з ректором-юбіляром. Ну, от, розумієте, Оренбург тоне, Орск тоне, Калуга тоне, вода йде далі. Він зустрічається з ректором-юбіляром і розмовляє про розвиток МГУ. Зашибісь. Порішав. Молодець. А що там з курями? Вже провів нараду? Вже домовився, щоб яйця були дешевші на території Росії? Бо ти ж обіцяв тоді особисто приїхати і перевірити, як кури-то несуться. Поручения. И детальные совещания с Кабинетом министров. Да, очень детальне, але по відеозв'язку. Чомусь особисто з Кабінетом міністрів не зустрічається. Ні время нинче. І все це, знаєте, відбувається, от дивіться, в онлайн-режимі, здавалося би. Все це відбувається по відеозв'язку. Все це за допомогою інтернету, я нагадаю, який на території Росії ще користують світовий. Там колись, я не пам'ятаю, 10 років тому казали, що вони чебурнет свій запустять. Якось ні чебурнета, ні рутуба, ні свого інстаграма вони не запустили. Ну, нічого, крім ВКонтакті, в них не працює на території Росії свого. Але при цьому ідеї виключить все, продовжують надходити. Еду на встречу со студентами в РАНХИКС. Знаете, какая мысль пришла? Какая мысль тебе пришла? Ну, такое ощущение, что она постоянно кайфует от этой жизни. Надо жить свою лучшую жизнь. Она такая чуть-чуть на расслабоне. Пора ли нашему Министерству обороны подумать над тем, чтобы вообще отключить весь интернет на Украине? На Украине. А что по поводу интернета на России? Там у Симонян была очень хорошая идея. Ядерную бомбу над Сибирью. И все. И вот эти твои видосики никто не увидит. Так разом решили бы всю проблему с провокаторами, мошенничеством, разными каналами с террористическими угрозами жевать. У меня есть еще идея, как можно решить проблему. Построить забор на границе. Метров 10. В вышину, ввысь. Короче, 10 метров. И ров с крокодилами можете вырыть с вашей стороны. І все. Проблема рішена. Ви не лізете до нас, ми не ліземо до вас. Як вам таке вирішення проблеми?
Неочікувано? А ми 10 років вам про це говоримо. Поставте паркан на кордоні 91-го року. Обгородіть себе, поки ми не обгородили і не залили це бетоном. І вся проблема з провокаторами, і ПСО, з заходом диверсантів, з якимись там, не знаю, обстрілами, з перетином мігрантами кордону буде вирішена автоматично. Якщо там буде паркан, бажано ще й колючим дротом то все обтягнути і напругу туди підвести. І жодна НАТО до вас не підійде, повірте.